Відновилась передової. Окупаційна армія на Донбасі завдала артилерійського удару по житлових кварталах Зайцевого. Пошкоджені щонайменше 9 будинків. Бити почали з окупованої Горлівки о 9 ранку. Поранених серед жителів, на щастя, немає. Постраждала хіба худоба місцевих. Поліцейські зараз обходять пошкоджені хати та фіксують наслідки обстрілу. Загалом у штабі нарахували вже за сьогодні понад 20 обстрілів на всіх напрямках. Від опівночі досі поранено 4 українських армійців. На місці перебуває наш кореспондент Тарас Корнюк і його репортаж з передової. Це селище місцеві називають Піски-2. Воно знаходиться в кількох кілометрах від КПВ «Майорське», в глибині від лінії фронту. Відповідно, тут немає українських військових. Щоправда, саме це селище сьогодні обстріляли бойовики з мінометів. На щастя, ніхто з місцевих не постраждав. Щоправда, зруйновані частково будинки людей. Були тут спеці. Казали, що це 120-та мина. Дмитро – один із тих, хто сьогодні святкуватиме другий день народження. Відправивши дітей до школи в Бахмут, сам взявся лагодити авто. Та за кілька хвилин вже змушений був бігти до підвалу, ховатися від подарунків, що летіли від захисників «Руського міра». Пиль став бомб, сусіди з токла вилетіли, оце осколками посікло все. Звідки це мали стріляти? Це з Зайцевого, з Горлівки. Зранку кожен порався біля свого обійстя, тож дивом вдалося уникнути жертв. Це зараз Лідія Андріївна говорить про мінометний обстріл з посмішкою. Та коли свистіли осколки над головою, було не до сміху. З городу, де садила картоплю, жінка бігла до найближчого підвалу. Осколки летять, а ми біжимо. Свистять десь. Каже, осколків ні. Такий, слышиш, шумить. Михайло Васильович ладнає розбиті шибки. Від вибухової хвилі в селищі не залишилося цілих вікон. Це був обстріл. Стріляли і прийшлося пострадати. Да. Повбивали вікна. Да. На деяких воротах і ржаві дірки від попередніх обстрілів. Щоправда, сюди в останні снаряди прилітали 3 роки тому. Найбільше постраждала ось ця родина, в якої осколками вбило корову. На полі були пасли, звісно. І що ви бачили? Ну що бачили? Спали чи валялись під деревнями. Падали, так? Ну, звісно, а куди? Літіли, свистіли, ну як? Гради, танки та важкі міномети. Весь арсенал забороненої мінськом зброї зараз застосовують проросійські бойовики проти наших військових на Світлодарській Дузі. Один із командирів підрозділу на псевдо Авер телефоном зізнається, навіть вдень немає перепочинку. Прямо під час нашої розмови йому в рацію доповідають про черговий приліт. Працювали вчора танки, навіть 2 танки. И работала вчера реактивная БН-21 «Град». 10 ракет прилетело на позиции. То есть потом уже после обстрела собрались, посмотрели. Вон торчат трубы от «Града», земли, разрывы, воронки. И сегодня с 6 утра до 6 начали, где-то до 7, они работали с дальней артиллерией 122-м калибром. Это такие как Д-30. С Донецкой области Тарас Корнюк, Євген Задоя та Віталій Шемчук. Факти ICTV.